Усі красені кубки відтепер прикрашатимуть спортивну колекцію дніпровських тенісистів. На турнірі у Запоріжжі наші хлопці і дівчата завоювали повний комплект медалей – золото, срібло і бронзу. Загалом 15 нагород. А у фіналі юніорів головний трофей змагання розіграли між собою дві команди із Дніпра. Таке трапилося вперше за останні роки, відзначають тренери спортсменів. У фіналі були дві дніпропетровські команди, але дуже важлива була гра «Дніпр-2» проти «Києва-1». Это была ключевая встреча. Киев-1 очень хорошие ребята там во главе с мастером спорта Третьяком Назаром. И мы выиграли этот матч 3-2 на нервах, на этих. Вот для Днепра-2 это, наверное, самая ключевая игра за выход в финал. Аби так віртуозно володіти ракеткою, тенісисти проливають багато поту на тренуваннях. 17-річний майстер спорту Євген Кіпка – один із головних тріумфаторів чемпіонату України. Його команда «Дніпро-1» виявилася на голову сильнішою за суперників в 4 іграх і перемогла усіх з однаковим рахунком 3-0. Євген каже, героєм себе не відчуває, зробив те, що мав зробити – гідно виступити. Якщо б ми не змогли показати свою гру, що ми можемо, свій рівень гри, то могло б все створитися по-другому, звісно. Просто нам всем троим удалось, моей команде «Днепр-1», показать свой уровень. И без особых сложностей нам удалось первое место занять. Ну, мы были посеяны первые, и наша задача была занять первое место. А ось так віртуозно володіє тенісною ракеткою капітан жіночої команди «Дніпра» Вікторія Гусєва. На турнірі вони перемогли тенісистів з Тернополя і Запоріжжя, а у матчі за бронзу в напруженому протистоянні з рахунком 3-2 здолали своїх ровесниць зі столиці. Згадує дівчина. У нас були і складні, і легкі перемоги. Складно було з Києвом 1. Ми програли, але боролися з Києвом 2 і от виграли. Ми були сильніші, ми боролися, старалися, ми хотіли третє місце і от ми отримали. Я думаю, достойно ми виграли. Талант, бездоганна техніка плюс велике бажання – така формула успіху в настільному тенісі. Аби виростити майстра спорту, потрібно від 6 до 10 років підготовки. А це понад 10 тисяч годин щоденних і наполегливих тренувань, говорять фахівці. Розвиття техніки є первичним. Ну і, безусловно, нікуди не дінешся. Желання бути першим, бойцовські качества. Якщо це присуще дитину, то він доб'ється успіху, ну, не тільки в тенісі, але й в інших видах спорту. Тому що, допустим, чувство м'яча є, координація хороша, але якщо немає стремлення до першим місцям, то ти не будеш чемпіоном. Наразі тенісисти Дніпропетровщини готуються до наступного старту молодіжного чемпіонату України серед спортсменів віком до 21 року. Він пройде в середині листопада. Правда, місце організатори ще не визначили. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».